Телеканал «Вітер» продовжує свій марафон «Непереможний вітер», і ми продовжуємо збирати дані, інформацію з перших вуст, аби ви отримували ті відомості, які реально мають місце бути, аби ви не слухали чи не читали фейків, а з перших вуст отримували оперативну, найсвіжішу, достовірну, перевірену інформацію. І сьогодні в нашій студії поруч зі мною Євген Соболь, ректор Центрально-Українського державного педагогічного університету. Доброго дня, пане Євгене. Доброго дня. Дякую вам за чергову можливість спілкуватися. І якщо ми говорили раніше більше про діяльність інституту, як університету, яка покликана допомагати військовим, допомагати переселенцям, то сьогодні давайте зосередимося більше на освітньому процесі. Отже, ви почали свою роботу освітню, відновили з 14 березня, наскільки я знаю. Наразі вже вона, ну як, налагодилася, познаходили одне другого викладачі, студенти по всіх територіях. Так, налагодили роботу, 14 березня запустили освітній процес в дистанційному форматі. Я пишаюся і нашими викладачами, і студентами, бо статистика вражаюча. Тобто в місті, в межах області залишилося біля 95% викладачів і студентів. Тобто забезпечують активно освітній процес, прослуховують відповідні курси і кожного дня звітують за пророблену відповідну роботу. Це дуже підтримує і дуже круто демонструє, що все-таки ми стійкі люди. І, власне, освіта, культура, наука – це те, за що варто боротися, і наші студенти, викладачі це демонструють. Пане Євгене, я знаю, що у вас працює наразі гаряча лінія. Навіщо вона створена? Хто працює операторами на ній? І на які питання можна отримати відповідь і зазначити номер телефону самої гарячої лінії? Дякую. Я от хочу звернутися і до батьків студентів, до студентів, які зараз навчаються, до студентів-переселенців, які перебувають в нашій області і взагалі в будь-якій області з можливістю в будь-який час отримати вичерпну консультацію з тих чи інших питань. Тобто на офіційному сайті ЦДПУ, який працює цілодобово, створена гаряча лінія по відповідним напрямам. Тобто перший напрямок – це робота з переселенцями, студентами, по можливості їх долучитися до освітнього процесу з нашими студентами по будь-якому курсу і отримати відповідну підсумкову відмітку, офіційний документ, що вони прослухали зазначений курс, і зазначений документ буде підтвердженням для їхнього закладу вищої освіти, де вони навчаються. Тобто, іншими словами, ви даєте можливість навчатися студентам з будь-якого вишу, якщо їм підходить навчальний курс наших викладачів, які наразі функціонують? Так, так. І це безкоштовно. Є можливість отримати будь-яку консультацію з цього приводу і навіть долучитися не з одної дисципліни, а повністю прослухати весь цикл в межах академічної мобільності. І спілкуючись з ректорами всіх університетів, це, так би мовити, загальна домовленість, що це буде діяти, і це дійсно буде як офіційний документ для студента, який буде зарахований в його університеті. Пане Євгене, чи ректори тих університетів, які наразі не можуть відновити навчання, інформують своїх студентів про таку можливість, яку відкрив Кропивницький університет педагогічний? Так, інформують. Справа в тому, що це ми не один університет, який так би запроваджує зазначені послуги, а це фактично значна більшість закладів вищої освіти, де відновлено освітній процес. Другий блок гарячої лінії спрямований на студентів, які зараз навчаються в університеті. Тобто там зазначені контакти кожного декана, електронна почта, де є можливість сконтактувати
по освітньому процесу, по отриманню довідок, будь-якої інформації, по оплаті за навчання, по гуртожитку, з будь-яких питань, які стосуються функціонування університету, щоб дати можливість студенту, так би мовити, отримати не фейкову, а правдиву відповідну інформацію по навчанню. І студент може знаходитися будь-де, за кордонами. Тобто побудовано таким чином, що деканат прийде на допомогу, проконсультує, надасть вичерпну документацію, інформацію. І третій блок гарячої лінії – це приймальна комісія, де є можливість отримати інформацію з моментів вступу до університету, можливості переведення з інших університетів на навчання до нашого університету і інших питань, які стосуються прийому на навчання на наступний навчальний рік. Сьогодні вже алгоритм роботи вступної кампанії зрозумілий, буде ЗНО чи не буде, за якими там критеріями відбирати студентів, як має відбуватися це, чи можна дистанційно вступати в університет. Зараз зрозумілий механізм? По-перше, дуже є гарна новина – це фінансова складова. Зараз відмінена індикативну вартість навчання, де вона суттєво впливала на підвищення цін. Зараз університет має право встановлювати вартість навчання комфортну для нашого регіону, враховуючи фінансову платоспроможність наших батьків і майбутніх абітурієнтів. Що стосується самої процедури вступу, хочу зазначити, що зареєстрований законопроєкт Верховній Раді України, який передбачає відміну зовнішнього незалежного оцінювання при вступі, і який буде передбачати спрощену процедуру вступу. Але поки він не виносився на голосування, і остаточних правил гри під час вступу ще немає. Але я зазначу, що ми будемо оперативно, так би мовити, інформувати нашу спільноту. Основний посил, що університет є, функціонує, запустив освітній процес і готовий приймати на навчання як переселенців, так і абітурієнтів на наступний навчальний рік. Це чудова новина. Про переселенців. Чи продовжує університет опікуватися людьми, які переміщені вимушено? І як наразі, чи та хвиля перша вже пройшла, чи все-таки з такою ж інтенсивністю вам доводиться працювати в частині розселення біженців? От я взяв статистику, яка вражає своїми цифрами, і тут працює така команда і комендантів, і прибиральниць, і обслуговуючого персоналу, що на сьогоднішній день через гуртожитки університету пройшло понад 2000 осіб. Тобто кожного дня от ми бачимо біля 140-130-100 осіб, які або, так би мовити, на добу сіляться, або от на сьогоднішній день біля 100 осіб постійно з дітьми проживають у нас. Тобто день на день, я не зазначу, що стихла волна, буває день така кількість на наступний, де добу вже в два рази більше. Тут ми контактуємо з військовою адміністрацією і є відповідні взаємоузгоджені питання щодо розміщення переселенців, забезпечення їх всім необхідним, насамперед для проживання в тих умовах, які є в наших гуртожитках. Наразі є потреба в чомусь, якійсь допомозі для того, аби переселенцям було комфортніше саме в університеті? Чи потрібні вам, не знаю, там теплі речі, якісь продукти, харчування? Ні, це речами ми забезпечені. Тут теж хочеться подякувати і працівникам, і взагалі нашій кіровоградській спільноті. Під час першого поселення, коли був відповідний наплив, у нас була проблема і
в білизні і в відповідних там матрасах, ліжках. Тобто буквально за тиждень ми повністю були забезпечені оперативно всім необхідним. Тобто люди везли, і ми вже не мали змоги зупинити цей процес. То вже зайве передавали іншим волонтерам для забезпечення їхніх потреб. Пане Івене, я вам дуже дякую за можливість поспілкуватися, за інформацію, яку ви надали. Дякую. Я дуже бажаю, аби в мирній уже обстановці ми проводили вступну кампанію. І спасибі вам, вашому колективу, який наразі демонструє таку стійкість і продовжує функціонувати, але тепер ще й з іншими, скажімо так, обов'язками, яких раніше не мала, але, на жаль, війна змусила. Спасибі вам. Дякую. Я нагадую, що ми продовжуємо здійснювати зустрічі в цій студії з людьми, які володіють інформацією з перших вуст. Слідкуйте за нами, за телеканалом «Вітер», за нашим сайтом, за мережами, в яких ми теж розміщуємо цю інформацію. Все буде Україна, все буде Калинова, обов'язково.